питання на годиннику 17:00 ви дивитеся новини на Суспільному Запоріжжя. У Запоріжжі триває кампанія на підтримку звернення президента України Володимира Зеленського до членів держави НАТО щодо закриття повітряного простору над нашою країною. Зокрема, збір підписів 6 березня відбувся в волонтерських центрах на великих торгових мережах. Люди стояли у черзі, аби поставити свій підпис у документі. Колектив Запорізької обласної філармонії також закликав діячів культури та мистецтва долучитися до збору підписів. На своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднили відкрите звернення до своєї спільноти. Хочу далі процитувати. Україна – це Європа, це дружня країна. Тому саме зараз наші хоробрі воїни героїчно продовжують стояти на захисті свободи Європи та всього світу. Ми щиро вдячні всім нашим друзям, всім, хто допомагає нам перемогти ворога. Але цього недостатньо. Благаємо, зробіть наше небо безпечним, посильте санкції проти Росії, країни-агресора, надайте дієву допомогу. І зробити це треба негайно. Не дамо спільними зусиллями загарбнику окупувати Європу. Цинічно, нахабно, жорстоко та безглуздо. Кінець цитати. Станом на 8 березня у Хортицькому районі міста вже зібрано понад 5 тисяч підписів. У Заводському районі поставили свої підписи близько 1800 місцевих жителів. У Вознесенівському районі до акції долучилися більше 2900 людей. Підтримали закриття неба над Україною і запорізькі волонтери. Нагадаємо, закриття неба для російської авіації убезпечить цивільних українців від повітряної загрози цієї ворожої держави. Проте генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції після зустрічі з міністрами закордонних справ країни Альянсу заявив, що було ухвалене рішення не вводити літаки з НАТО на територію України. Він аргументував це тим бажанням залишити шанс для дипломатії. Запорізький військовий шпиталь отримав лапароскопічну стійку та рентген-апарат «Дугу». Першу надав Запорізький державний медичний університет, другий – німецька клініка «Аскальпус клініку Укрмат». Далі детальніше. Отримали портативний рентген-апарат, або так звана «Дуга», яка дозволить більш якісно і більше розширити спектр нашої медичної допомоги нашим хворим. Особливо в такий тяжкий військовий період, коли у нас поранені з вогнепальними переломами, з наявності сторонніх тіл, і нам вкрай необхідна візуалізація, бо знаходити це все в сліпу, самі розумієте, дуже складно. Тому завдяки цьому апарату ми тепер зможемо надавати більш кваліфіковану медичну допомогу нашим пораненим і взагалі цивільному населенню в мирний час. Ми з хлопцями-хірургами та травматологами 24/7 у госпіталі допомагаємо молодим оперувати наших хлопців. Тому потрібно дуже обладнання, інструментарій. І вуз в обличчі ректора долучився до цієї пропозиції, надав лапароскопічну стойку, яка дуже потрібна для обвинтних втручань, для лістопічних втручань. З метою діагностики поранень. Хірург Владислав Дергайов у шпиталі працює 2 роки. Каже, з початком повномасштабної війни Росії проти України до нього поступають цілодобово різної ступені складності хворі. Пацієнтів з політравмою дуже багато. Дуже багато специфічних поранень. Поранення м'яких тканин, поранення кісткової тканини. Судинні поранень дуже багато, дуже складно нашим хлопцям, тому і складно нам, але коли ми оперуємо їх, коли дивимося очі цим хлопцям і розуміємо, що вони їм там набагато складніше ще, ми тут намагаємося зробити по максимально все, що ми можемо. Бійці налаштовані впевнено до перемоги, вони хочуть чим пошвидше на фронт вертатись. Немає таких, що от ми говоримо, давайте ми вас госпіталізуємо, у вас там погані показники, чи там вони тиск підвищується, чи там температура, вони ні, я вперед у своїх. Сьогодні, 9 березня, у день народження видатного українського письменника Тараса Шевченка, наш земляк, відомий запорізький кіберучасник бойових дій, історик В'ячеслав Зайцев, зачитав його вірш. Я приїхав вас привітати. Сьогодні свято на день народження Шевченка, і це нас всіх об'єднує. Шевченко нас... За берегом берег, а там степ і могила. Із могили козак стає сивий, бог
хилий. Стає сам уночі, і до степа, і дочі співа, сумно співа. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля. Як запродав гетьману ярмо християн, нас послав поганяти по своїй, по землі, свою кров розлили і зарізали брата. Кров'ю брата впились і отут полягли у могилі. Прокляті. Та й замовк, зажурився і на спис похилився, став на самій могилі. На Дніпро позирав, тихо плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра і села Рунагаєм гула, треті півні співав. Проводився козак, степенувся байрак, а могила за стовпом. Концерт, присвячений 208-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, організували для волонтерів жінки з громадської організації «Запорізькі береги». Музичне привітання містянам, які плетуть маскувальні сітки, подарував запорізький співак та композитор Анатолій Сердюк. Як це було, бачили журналісти Суспільного. Я хочу вас привітати. Сьогодні свято, день народження Шевченка, і це нас всіх об'єднує. Шевченко – наш провидець, який передбачав все. Будь ласка, прошу. Зарубала матінка сорочку. Авторський концерт пісні «Рада» композитора відбувся у приміщенні Запорізького колишнього комерційного технікуму в Комунарському районі міста. Анатолій Сердюк співав пісні на вірші відомих українських поетів. Ліричні, патріотичні, про Запорізький край, Махновську та Козацьку вольницю. Сам музикант у ці дні бере активну участь у волонтерському русі, організовує гуманітарну допомогу українським військовослужбовцям. Як один кулак сьогодні працюємо, ми дуже опікуємося запорізьким госпіталем. І вчора давали там концерт для наших жінок. А сьогодні вирішили продовжити цю, знаєте, концертну тему, щоб підтримати бойовий дух наших людей. Тим більше, що сьогодні така незначна дата, день народження нашого великого Кобзаря. І як завжди актуальні його слова – борітеся та поборете. Ведіння сіток для українських військових та бійців територіальної оборони у навчальному закладі організували представники громадського об'єднання «Вірю в Україну». Кажуть, активізували свої дії одразу після вторгнення країни-агресора на територію України. Підтягнулись і запоріжці. Щодня сюди приходить понад 100 містян. Сьогоднішній день – це приклад самоорганізованості, патріотизму, впевненості в перемозі. Тому що, подивіться, скільки людей прийшли самі, ніхто нікого, просто пояснили теми, і прийшли люди. І вже котрий день працюють. Працюють во славу нашої перемоги. Якщо ми раніше маленькою купою волонтерів збиралися, сітку плели там тиждень, 5 днів, якщо більше приходили, то 4 дні, то зараз ми в день видаємо від 6 до 13 сіток різних розмірів. Сьогодні приїхали капелани, забрали сітки на фронт, ми передали їм теплі шкарпетки, бінокль передали, вони вже не перший раз до нас приїжджають. Працюємо. Неймовірна історія дружби. Француз Марко Колас приїхав до України 4 березня з Реймсу, аби врятувати від війни свою знайому дівчину, яка мешкала у Васильівці. Марко йшов пішки з села Кам'янське до Васильівки через мінне поле. Українські військові прийняли його за диверсанта та затримали до з'ясування обставин. Про це Суспільному розповів керівник волонтерського штабу у Дніпровському районі Запоріжжя Василь.
Поліція возила його по блокпостах. Поліція возила його по блокпостах. Він сидів то там, то там. У підсумку ніхто не розумів, куди його дівати. Поліцейські, яких ми годуємо, нам зателефонували та запитали, куди його діти. Так вийшло, що моя дівчина знає французьку. І я кажу, а куди його діти? Давайте француза до нас везіть. Ми його зустріли, нагодували, зігріли, надали психологічну допомогу. Він був у шоці. Громадянин Франції Марко Колас – колишній професійний гонщик, який наразі працює кондитером у власній пекарні. Чоловік каже, із дівчиною спілкується протягом 5 років через соціальні мережі і сподівається через кілька днів зустрітися із нею особисто. Я приїхав до України, адже маю тут подругу, яку хочу відвести з України в більш безпечне місце, можливо, до Польщі або до Франції. Це моя справжня подруга, і я люблю свою подругу. Так, моя подруга погодилась поїхати зі мною до Франції заради безпеки. Тож, такими були новини на цю мить. Не перемикайтеся, вже за мить в рамках програми «Сьогодні головне» буде спеціальне репортаж, спеціальне інтерв'ю з волонтером про те, як запоріжці можуть долучитися і чим саме допомогти. Стежте за подіями та новинами на Суспільному мовнику, безпосередньо на Суспільному Запоріжжя, на офіційному телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя та на сайті Суспільне Запоріжжя. Бережіть себе та своїх рідних і віримо в Збройні Сили України. Мої вітання в рамках спеціальних ефірів. Ви дивилися програму «Сьогодні головне» на Суспільному Запоріжжі. Сьогодні будемо говорити про те, як запоріжці допомагають військовослужбовцям, яку допомогу ще треба надавати і як можуть долучитися. З нами на скайп-зв'язку вже перебуває один із запорізьких волонтерів Станіслав. Пане Станіславе, добрий вечір, ви мене чуєте? Доброго дня, вітаю студію. Вітаємо. Підкажіть, будь ласка, нині знаємо, що є група, почали допомагати військовослужбовцям. Що саме робите, що ви готовляєте, яким чином допомагаєте? Ми долучилися до цієї діяльності на другий день війни. Перший день я був просто в шоці, а на другий день я вирішив, що треба щось робити, тому що просто так сидіти – це не те, що треба. Ми просто приїхали до найближчого розташування до нас військовослужбовців і запитали, чи ми можемо бути корисні для них. І таким чином ми почали забезпечувати військовослужбовців всім необхідним, починаючи з базових речей, наприклад, там зубної пасти там, і всього іншого. І тому що людей сюди швидко перекинули з інших міст, і в них не було змоги навіть взяти все, що потрібно. І таким чином за 2-3-4 дні ми закрили всі основні вимоги, ну, ті, що були, принаймні базові. І ми почали, до нас стали поступати такі запроси, як розвантажувальні жилети російською розгрузка. Воєнне. Це такий жилет з карманами під автоматні магазини, гранати, щось інше, який спереді знаходиться, да, ось, приклад, да, який дуже допомагає дітям. І після нетривалих пошуків ми зрозуміли, що купити десь в Україні, тим більше в Запоріжжі, цей жилет, тим більше в кількості неможливо. Ми прийняли рішення спробувати їх шити. Ми залучили до цієї справи людей, які мають обладнання, які мають опит, да, цієї роботи. Получили від них рекомендації, настанови. Закликали спільноту для того, щоб мати гроші на закупку матеріалів. І організували. Таким чином ми вже пошили десь близько трохи більше 100 жилетів. Та ми їх просто роздаємо, їх не просто.
продаємо, їх просто роздаємо військовим. І таким чином допомагаємо Збройним силам. Скажіть, будь ласка, от спілкуючись з військовослужбовцями, чи дійсно такі жилети необхідні? І, скажімо так, в чому їхня необхідність, унікальність? Я вважаю, що так, ці жилети необхідні. Вважаю тому, що, по-перше, зі слов самих військових, по-друге, тому що ми маємо велику кількість запитів на ці жилети. Ми не в змозі покрити усі запити, тому що ми не маємо стільки, ми маємо так багато виробляти. Чому він корисний для бійця? Тому що військовослужбовець, боєць носить собою декілька, має носити, я так розумію, я не професійний військовослужбовець, але я так розумію, що він має з собою носити кілька комплектів магазинів, щоб мати змогу в разі бойових дій мати запас патронів. Вести бойові дії, має носити з собою гранати та рацію можна повісити на такий жилет. Якщо такого жилета немає, то солдат це носить де? Або в карманах, або в рюкзаку за спиною. Ми забезпечили багато військовослужбовців звичайними рюкзаками, які люди приносили. Якісь ми купляли, якісь люди купляли. Ну, давайте уявимо, що під час військового, воєнного зіткнення з супротивником бійцю треба дістати в магазин з рюкзака. Скільки займається часу, це може коштувати навіть життя. Натомість, коли боєць це має на грудя, це займає мінімум часу. Він зняв, поміняв. Тому я вважаю це дуже важливо. По-друге, це дозволяє розвантажити. Так воно і називається, розвантажувальний жилет. Тому не треба носити це в карманах, на поясі, що натирає. Хтось носить у підсумках на поясі, але це натирає просто. І так день за днем, уявіть собі, це може шкодити здоров'ю. А так боєць повісив на себе це на жилет і все. І це дуже зручно. Ось такі розвантажувальні жилети. Шиєте і допомагаєте, власне, військовослужбовцям лише нашого міста, чи, можливо, і по області направляєте, або, можливо, навіть і в сусідній області хтось просить? Просять, люди просять і дзвонили нам з Дніпропетровської області. Десь люди побачили наші публікації. Але у нас немає можливості їх в такій кількості їх виробляти. Можливо, ми залучимо ще виробників, можливо, люди долучаться і, дай Бог, щоб у нас вистачило часу на все це. Ми можемо виробляти їх і більше, і ми з радістю будемо поставляти їх і в інші області, туди, куди це потрібно. Як їх розподіляємо? Наш пріоритет був, по-перше, ми віддали це. Я не буду називати конкретні частини, це підрозділ, спецпідрозділ, який базується тут у нас в Ортівському районі. Я знаю, що хлопці кожного дня виїжджають на оперативні завдання по нейтралізації ДРГ та різних. Я знаю, що вони безпосередньо приймають участь у бойових діях, тому там більше 40 штук. В першу чергу ми закрили їхні потреби. Потім мій пріоритет був такий віддати це тим, хто це потребує найбільше, хто знаходиться ближче до лінії зіткнення. Таким чином ми їх і розподіляли. Яким чином нині запорізьці, хто хоче допомагати, може долучитися? Що необхідно? Наприклад, чи ті ж самі матеріали, чи швацькі машинки, чи, наприклад, надати площу, територію, де це все можна шити, і, власне, робочі руки. Що нині необхідно і як можна долучатися? По-перше, зараз ми розглядаємо те, щоб залучити
якесь невелике, а може і велике виробничі потужності, тобто швачні цехи, які могли би виробляти від 10 і більше одиниць на добу. Ми, в свою чергу, беремося забезпечити їх матеріалами, тканиною, фурнітурою та всім іншим. Ці матеріали ми закупляємо на внески, які люди роблять на наш призов. Тобто ми кажемо, що давайте гроші, ми будемо купляти все. Всю звітність ми викладаємо, ну, яка може бути звітність, тому що ми точно не собівартості не знаємо приблизно, тому що все переходить в польових умовах. І ми кажемо, що зробили стільки жилетів, скільки видали. І чим можуть бути чим можуть допомогти? По-перше, зараз розглядаємо залучення тобто швачних цехів. По-друге, ви можете скидати гроші на те, щоб ми закуповували на це матеріали або якусь іншу допомогу військовим. По-третє, ви можете предоставити нам фурнітуру, тканину, нитки, щось таке. Тобто матеріали ми теж вітаємо. Сьогодні одна жінка мені віддала приблизно майже повний рулон, це 40 метрів тканини. Вона сірого кольору, але вона піде. Отак, таким чином можна допомогти запорізці та жителі і інших. У нас є навіть випадки, коли нам допомагали люди з-за кордону. Хтось поширив з наших підписників цю інформацію, і люди за кордону робили перевози нам грошей на матеріалі. Скажіть, будь ласка, а робочі руки? Якщо, наприклад, хтось має швацьку машинку вдома, наприклад, і каже, що можу шити вдома, ось такі варіанти розглядаєте? На початку ми саме так це і планували, щоб люди вдома. Але коли ми зрозуміли, що це не досить така дуже проста робота, пошити цей жилет, вона вимагає певного хисту, тобто певних навичок. Тому не кожна швачка може це пошити, по-перше. По-друге, не кожна машинка може взяти таку тканину, тому що там використовується така щільна тканина. По-третє, логістика. Тобто, якщо у нас буде одна швачка на дому, вона зшиє один-два жилети на день. А нам їх треба, ми хочемо вийти, щоб ми їх могли робити хоча б 30-40 жилетів, а краще більше, краще 50 на день. Тому це буде мати якийсь сенс. Тому логістика з'їсть наші гроші, з'їсть наш час, якщо ми будемо їздити по всьому місту і збирати по один-два жилети. Тому ми спочатку так планували, але ми проконсультувалися зі спеціалістами, проконсультувалися з швачками і вирішили, що це буде ефективно, якщо ми залучимо тих, у кого є виробничі потужності. Хоча пускай це невелике буде, але щоб там було 2-3 швачки, хоча б з професійною технікою, вони вже можуть виробляти від 10 одиниць на день. Скільки на сьогодні вдається за день пошити? Зараз ми за десь повноцінні 3 або 4 дні, не пам'ятаю, там ми відшили трохи більше 100 жилетів. Завтра ми заберемо чергову партію, це буде 20 жилетів. Це невеличке виробництво, яке робить 10 штук на день. Ми залучили були інше виробництво велике, вони відшили нам близько 70 жилетів, але потім у нас там не срослось, як говорять. Тобто таким чином відбувається, що декілька днів збираєте, шиєте, а потім назбирали і відвозите, правильно? Ми збираємо, коли у нас є гроші на те, щоб закупити матеріал фурнітуру, партію, тому що ми купляємо це не малим, ми купляємо це гуртом. Ми закупляємо це, роздаємо виробникам, і вони працюють. Хто скільки може, то і робить. Ми з'ясовуємо, скільки ви можете зробити, 10, ось вам тримайте там на 5 днів роботи жилетів. Приблизно десь отак це виходить. Пан Станіславе,
Станіславе. Я вам дякую. Давайте на завершення ще раз уточнимо. Зараз ті, хто нас чують, дивляться, наприклад, якщо хочуть долучитися, то в першу чергу, наприклад, як може знайти, чи це якась певна група, наприклад, у Фейсбуці? Чи, можливо, вам треба телефонувати? І що можуть пропонувати? Давайте ще раз нагадаємо. Ну, дивіться, ви можете знайти нашу, це не група, це сторінка в Фейсбуці, вона називається «Бабулька, допомога для ЗСУ». Бабулька, ну це Портицький район, хто знає, так називаємо свій район. Бабулька, допомога для ЗСУ. Можна підписатися, і ми там викладаємо. Щодня я викладаю те, що нам треба для забезпечення військових. Тому що я кожен вечір, кожен ранок, ми зв'язуємося з військовими і спитаємо, що вам треба. Вони пишуть то-то-то. Що, то, що ми можемо закрити там власними зусиллями, і зараз ми про це не пишемо, нічого, беремо просто і робимо. А те, що нам потрібно, ми не можемо так дістати, це так легко, то ми питаємо вже наших підписників або людей, які дивляться. Тому «Бабулька, допомога для ЗСУ» – це наша група в Фейсбуці. Є моя персональна сторінка, але я думаю, вона буде, ну, там дублюю все, це моя персональна сторінка, там може бути контент невідносний до Збройних сил і до ситуації. Тому можете вказати мій телефон, якщо... Якщо хочете, ви можете його озвучити, наприклад. Мій телефон 067-603-1168. Звуть мене Станіслав, ви можете телефонувати. Але велике прохання не телефонувати після 21.00, тому що треба відпочивати. Задавайте питання, будемо відповідати. Раді будемо любій допомозі. Пане Станіславе, я дякую вам, що ви знайшли хвилинку. Віримо у Збройні Сили України. І, власне, хто хоче долучатися, то долучайтеся, маєте тепер змогу. Дякую вам. З вами я прощаюся. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Нашими глядачами ми також прощаємося, оскільки закінчуємо програму «Сьогодні головне» в рамках спеціальних випусків новин на Суспільному Запоріжжі і випусків програми на Суспільному Запоріжжі. Бережіть себе та своїх рідних.